І ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину так само вже традиційно продовжуватимемо піднімати найактуальніші питання, які стосуються як України, так і світу. Цю годину ми присвятили боротьбі з корупцією. І одну тему ще зачіпнемо з гостем цієї години у нашій студії. Для початку його представлю. Це Олександр Лєвінов, головний експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Я вас вітаю. Доброго дня. Отже, як і проанонсував, що поговоримо про боротьбу з корупцією. І, зокрема, хочу почати з про роботу НАЗК, а саме з вашого дослідження, яке ви провели, яке опублікували на своєму сайті. Мова йде про ось ці 1 мільйон, якщо не помиляюсь, 250 тисяч декларацій. Так. Скільки вироків, скільки перевірили і так далі. От, будь ласка, поясніть, розкажіть коротко про ваше дослідження, а потім вже перейдемо до деталей цього дослідження. Давайте в загальному, стосовно цього 1 мільйона 250 тисяч, це мова йде про щорічні декларації, які знаходяться в системі. Це не тільки топ-посадовці, це абсолютно всі особи, які підпадають під дію закону про запобігання корупції. Другий момент, стосовно тих 194 проваджень, що були передані до суду. Мова йде про тих осіб, які безпосередньо вчинили кримінальне правопорушення, не подали декларації або внесли невідповідні дані, і як наслідок їхню дані злочини було розслідувано або органами прокуратури, або співробітниками Нацполіції і передано до суду вже безпосередньо з доказами того, що вони не подали, наприклад, свою декларацію. Але, на жаль, ситуація склалася таким чином, що серед цих 194 осіб, стосовно яких передали справи до суду, був лише один високопосадовець, і то це умовно високопосадовець, тому що це суддя з колишнього суду в Луганській області, оскільки він вніс неправдиві дані, він користувався іншим майном, ніж фактично зазначено в декларації, і воно перевищило там на 17 мільйонів гривень. І це єдиний кейс, який розслідувало Національне антикорупційне бюро за процесуальне керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Всі інші 193 провадження були розслідувані або органами прокуратури, або Нацполіції. Чому? Тому що це посадовці найнижчого рівня, землевпорядники, співробітники райдержадміністрації, міськрад. Але це не топ-посадовці, це не народні депутати, це не члени уряду, це не співробітники адміністрації президента. Розкажіть, будь ласка, про це дослідження, як ви його проводили? Загалом, і скільки часу це? Часу дуже багато. Як то кажуть, людину годин затрачено було надбагато. Але нам було цікаво з'ясувати, скільки все ж таки реально було притягнено до відповідальності осіб стосовно статті про неподання, брехню в деклараціях. З'ясовували ми цю інформацію, безумовно, згідно офіційних реєстрів. Є Державний реєстр судових рішень, проаналізувавши не тільки рішення судів першої інстанції, а також ми аналізували ті рішення і ті провадження, які вже розглядаються в апеляційній інстанції. Там ще є справи, десятки їх насправді, які в апеляційній інстанції зараз розглядаються. І нам дуже цікаво, чому вони закінчаться. Проте найголовніше питання, чому не притягаються топ-посадовці до відповідальності за брехню в декларації. І в своєму блозі я написав, чому саме так стається в нашій державі. Ще трошки хочеться від вас деталей, пояснень, щоб нас зрозуміли усі люди. От стосовно цих справ, стосовно цих перевірок. Тобто, взагалі, от повертаючись до цієї 1 мільйон 250 тисяч декларацій, з цієї кількості декларацій, скільки вже перевірено? Перевірено порядка 150-170 декларацій, наскільки я розумію. Тому що остання офіційна інформація було 93, але там в процесі зараз тривають повна перевірка, оскільки порядок повної перевірки був затверджений ще там минулого року, або навіть позаминулого року. Там було в грудні була епопея між Мін'юстом та Національним агентством запобігання корупції стосовно певних норм, окремих деталей цього порядку повної перевірки. Тому перевірено надмало. А в системі тільки щорічних декларацій 1 250 000. Ми не говоримо про повідомлення про суттєві зміни в майновому стані, про виповнені декларації і так далі. Це ще кілька сотень тисяч декларацій, які мають бути всі перевірені. Але існують кілька факторів, об'єктивних і суб'єктивних, але, звісно, переважають суб'єктивні. Це відсутність політичної волі, найголовніше.
Друге, це відсутність системи верифікації, це автоматизована перевірка. І третє, що також дуже важливо, наявність доступу до всіх реєстрів і баз даних, згідно яких мають проводитись відповідні перевірки. Останні запити, відповіді на які ми отримали, стосувалися кількості баз даних і державних реєстрів. Їх було 13 з 19. Іншими словами, зараз співробітники НАЗК перевіряють інформацію, яка зазначена в декларації, лише по 2/3 державних реєстрів. Чи можна вважати ці перевірки повноцінними? На нашу думку, ні. Ось ця автоматизована система, про яку ви згадали, що заважає їй запуститися зараз? Наразі ми вже можемо рахувати, що там 1,5 року триває ця епопея з запуском системи верифікації. Система верифікації була розроблена за допомогою UNDP, програми розвитку ООН, і могла бути передана безпосередньо НАЗК, але НАЗК відмовилася і взяла тільки 3 модулі з 5, якщо не помиляюсь. 4-й, 5-й стосувався саме цієї системи верифікації. Чому не брали? Мені здається, це відсутність бажання перевіряти реальні декларації і відсутність отримувати відповідні результати, щоб певні чиновники топ-рівня, а не найнижчого рівня, не землевпорядники з міста Шепетівка або Біла Церква, несли відповідальність, а щоб топ-чиновники. Віце-прем'єри, прем'єр-міністр, народні депутати. Ось про ці покарання. Про те, що ми, до речі, з вами перед ефіром говорили. Так. Про ці покарання, да? Тобто, як ви вже сказали, що карають лише отак, ну, умовно кажучи, найнижчих чиновників, да? А до топ-корупціонерів не доходять. Не доходять. Чому? Тому що, по-перше, всі топ-чиновники розуміють, що вони мають подавати декларації. Якщо землепорядник може десь забути і після звільнення не подати наступного року декларацію, то всі топ-чиновники розуміють, що вони знають ці правила. Тому що у деяких з них, з народних депутатів, є цілі пули експертів, профільних юристів, які займаються цим всім формуванням цих декларацій, заповнюють навіть замість народних депутатів. Більше того, оскільки вони подають, то за неподання їх не можна притягти до кримінальної відповідальності. При цьому ми не знаємо, чи правда там, чи неправда, тому що вони не перевіряються. І як наслідок стаття 366 прим. 1 стосовно брехні в деклараціях для них поки є фантастичним якимось майбутнім, але не сьогодення. І поясніть, будь ласка, вже завершуючи цю тему, про той факт, що, здається, 6 людей, да? Там це позбавлення волі. 4 позбавлення волі, 6 осіб громадської роботи і 4 особи – це штраф, проте з цих 4 – 3 особи звільнені від штрафу у зв'язку з амністією. А виправдали кого з позбавлення волі? Стосовно, це не виправдання, там виправдальних вироків взагалі немає. Ага. То справа в тому, що вони всі звільнені від відповідальності кримінальної. Це ті особи, щодо яких було винесено рішення про позбавлення волі. Ну і з цього всього випливає питання, от цікава ваша думка стосовно роботи, оцінка вашої роботи НАЗК. Це жахливий приклад того, як може бути створений новий антикорупційний орган, тому що він не тільки не функціональний, а він політично залежний, заангажований, і він має бути реформований повністю. Всі члени НАЗК мають бути переобрані. Але чи можливо зараз це зробити? Так, це можливо через ухвалення відповідних змін до Закону України про запобігання корупції. На вашу думку, чому громадські активісти не повинні заповнювати е-декларації? Стосовно електронних декларацій ситуація наступна. Не можна за певним критерієм вирізняти окрему категорію осіб, що має заповнювати декларації. Це перший нюанс. Якщо вже ми говоримо про абсолютну прозорість в державі, то в першу чергу це має стосуватися публічних службовців, це осіб, які наділені від імені народу певними повноваженнями і фактично отримують гроші з кишень платників податків. Другий нюанс. Справа в тому, що в даному випадку у нас існує була створена певна ситуація, щодо якої представники органів публічної влади помстилися за те, саме антикорупційним громадським активістам, нікому іншому, не правозахисні, не правоохоронні, ні будь-які інші, не екологічні, саме антикорупційні. Чому? Тому що саме антикорупціонери з громадського сектору вимагали запровадження системи електронного декларування для того, щоб чиновники нарешті показали все своє майно, а не те, як вони декларувалися згідно тих вимог попереднього закону в паперовому вигляді, тому що електронна декларація, вона значно ширша. І третій нюанс, який варто зазначити, і він підв'язаний під те, що я зазначив буквально 2 хвилини тому, за умови абсолютно залежного, політично заангажованого і, я б сказав би, навіть чомусь непрофесійного органу Національної агенції з запобігання корупції, ми не можемо бути убезпечені від того, що антикорупціонерів не почнуть переслідувати за абсолютно політично мотивованими позиціями вищого політичного керівництва держави. Саме тому у нас немає ні довіри
до НАЗК, тим більше довіри до адміністрації президента, яка фактично і розіграла цю всю карту, і саме руками окремих народних депутатів було запроваджено електронне декларування. Немає проблем декларуватися. Це правда, ми 100 разів вже повторювали. Багато з нас брали участь в конкурсних комісіях. Багато з нас брали участь в Раді громадських контролів при Національному антикорупційному бюро, і ми постійно подавали свої декларації. Майно наше відоме, статки наші відомі, скільки ми заробляємо і так далі. Але за умови запровадження саме такого формату для нас же запроваджують не тільки обов'язок декларуватися, а для нас же запроваджують і також і кримінальну відповідальність на рівні з представниками влади, які утримуються з нашої кишені і за рахунок тих делегування тих прав, які фактично відібрані у нас як громадян. Тому я вважаю, що це неконституційно і суперечить міжнародно-правовим нормам. Ви це бачите, усі це бачать, але ж як до справи дійти взагалі цієї, щоб врешті-решт НАЗК запрацювало і запрацювало все по правилам за законом, ці от електронні декларації, їх перевірка і так далі? Щодо НАЗК, вихід лише один. Внесення змін до профільного закону і переформатування, повне переформатування. Але у цьому зацікавлені депутати? Депутати в першу чергу зацікавлені лише в одному – гальмування перевірки електронних декларацій. Тому що багато з них не внесли те майно, яким вони реально користуються, а це є прямою вимогою профільного закону. Декларування не тільки майна, що перебуває у власності, але і того майна, що перебуває на праві користування. Розкажіть ще про найгучніші справи депутатів стосовно з цими е-декларуваннями. Стосовно того, що задекларували одне, виявляється, взагалі там у них набагато більші статки. Як ці справи процесувалися і взагалі які у них Вони не перевіряються, ці вердикт? декларації. Ви розумієте, в чому проблема? Вони не перевіряються повноцінно ці декларації. Зараз ми можемо говорити лише про допустимість певного порушення в діях або в діях того чи іншого депутата. Дуже показовий приклад стосовно Олександра Третьякова, наявності в нього квартири в Тель-Авіві, яка коштує кілька мільйонів. Здається, 15 чи 13 мільйонів шекелів. Треба поділити на 3,6, і це буде в доларах. Це вартість квартири, яка перебуває нібито у користуванні у пана Третьякова. Але я не можу стверджувати, тому що як юрист відповідально маю ставитись до винесення певних там своїх результатів, роздумів. Я не можу сказати, що це точно його квартира, тому що лише за тим фактом, що туди приходять квитанції на оплату за інтернет від Безик, це як Київстар, тільки місцева мобільна мережа. Тому я не можу стверджувати, що він то дійсно мав внести. При цьому не я маю виносити вердикт, а маю виносити безумовно свій висновок. Національне агентство запобігання корупції згодом це вже перевірятися органам досудового розслідування, якому підслідні такі злочини, це Національне антикорупційне бюро. Знову ж таки, ми бачимо ось такий абсурд в деяких гучних справах. За цим всім спостерігаємо. Але знову ж таки з місця це все не зрушає. Воно не зрушає, тому що відсутня політична воля у керівника на Банковій, який дуже бажає перебратися на другий термін і буде гальмувати абсолютно всі реформи і відматувати навіть ті, що вже були фактично запроваджені. Наприклад, там функціонування Національного антикорупційного бюро. Тому що всім зрозуміло, що НАБУ безпосередньо заважає діючій правлячій еліті, зрозуміло, що в негативній конотації, реалізовувати все задумане. Ви кажете, йде гальмування, але врешті-решт, колись повинна дійти справа до чогось. Постійно йде затягування. І яким чином це? Що повинно зараз саме відбутися? І чи можливо це? Щоб врешті-решт це гальмування вже перестало існувати? У мене насправді немає сподівань, що за діючого складу парламенту, і тим більше, зважаючи на останні події, коли було фактично скинуто з посади Єгора Соболєва, реально незалежну людину, яка дуже багато зробила для антикорупційної реформи, з керівництва профільного антикорупційного комітету. У мене немає сподівань, що за діючого складу Верховної Ради і профільного комітету ми досягнемо якихось величезних успіхів в антикорупційному просуванні. Дякую за відповідь. До ще однієї теми перейдемо. Петро Порошенко закликав депутатів якомога швидше ухвалити закон про антикорупційний суд і підтримав скасування електронного декларування для громадських активістів. Про це він написав на своєму Фейсбуці. Цитую. Впевнений, що Верховна Рада протягом нової сесії продемонструє свій реформаторський потенціал, так само, як вона робила це восени. Попереду місяці відповідальних рішень, але щоб
просив би народних депутатів зробити негайно, так це у строгій відповідності з усіма регламентними процедурами розпочати розгляд внесеного мною законопроекту про антикорупційний суд. Так само розраховую, що парламент підтримує ініціативу стосовно скасування електронного декларування для громадських активістів. Кінець цитати. Про антикорупційний суд. Взагалі, знову ж таки, для початку узагальнено цікавий ваш коментар стосовно, яка його доля може бути. Ще скільки слід очікувати затягування, створення антикорупційного суду? До реальний запуск антикорупційного суду в будь-якому форматі, приємному, неприємному президенту, але ключове, що для них надважливо, це запуск відповідної антикорупційної інституції після президентських виборів. У чому камінь спотикання є зараз? І що змінюється? Тому що, що може змінитися взагалі в цьому суді? І чи може змінитися? Тому що, як і бачили, що зустріч з Крістін Лагард, так, міжнародні партнери вже відкрито кажуть, що поспішіть, вже треба створення антикорупційного суду. Не буде суду, не буде грошей. Так, не буде суду, не буде грошей. І врешті-решт, в чому камінь спотикання? Над чим, який зараз план дій, зрозуміти, хочеться зрозуміти. Президента чи антикорупціонерів західних партнерів? В даному випадку, взагалі, цікаво думки тих людей, які за створення антикорупційного суду і які затягують процес створення антикорупційного суду. Тобто, цікаво зрозуміти зсередини саме камені спотикання, що заважає і який взагалі потім буде сенс і вердикт. Насправді, в даному випадку фундаментальна різниця між пропозиціями президента і позицією громадськості та західних партнерів – це у методі і способі формування цієї конкурсної комісії, додаткового фільтру, міжнародної експертної групи, як тільки вже його не називають, але суть заключається в одному, що президент пропонує надати їм дорадчу функцію фактично при відсіюванні кандидатів. А міжнародне співтовариство плюс українські експерти і громадянське суспільство вимагають безпосередньо вирішальну роль цих людей, що міжнародних експертів, під час відсіювання кандидатів до майбутнього антикорупційного суду. Ми побачили, чим закінчилося фактично обрання в нового Верховного суду, коли тотально ігнорувалися висновки Громадської ради доброчесності і Вища кваліфікаційна комісія суддів, там майже одностайно постійно, 14-15 голосів, протягувала потрібних людей до Верховного суду. Нам таке повторення не потрібно, тоді немає ніякого сенсу створювати антикорупційний суд, не потрібно дурити людей і підсовувати пап'є-маше у вигляді яблука і казати «з'їжте». Це не яблуко, вибачте, це не фрукт. Тому президент має або вгамувати свої політичні амбіції стосовно другого строку на посаді гаранта Конституції, як кажуть юристи, або знову ж таки піти на ті умови, на ті прохання, які висувають як і міжнародне співтовариство, так і українські експерти, і стати дійсно тим державотворцем, яким він себе публічно демонструє як на міжнародній арені, так і всередині України. Ми ще повернемось до цієї теми. Зараз долучаємо до нашої розмови телефоном Сергія Горбатюка, начальника управління спецрозслідувань ГПУ. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Пане Сергію, наштовхнувся на ваш коментар стосовно того, що зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які парламент вносив упродовж останніх 3 років, призведуть до колапсу у розслідуваннях і створять низку корупційних лазівок. Будь ласка, поясніть, про які саме йдеться зміни? Це цілий комплекс змін, але можу сказати про останні. Тобто, перше – це не внесення змін, інше – внесення. Не внесення – це так звана дата 20 листопада 2017 року, про те, що закінчились повноваження працівників слідчих прокуратури. Відповідно, на зміну їм орган слідчий не створений ДБР, і величезна кількість проваджень нема кому розслідувати. Тобто і Верховна Рада про це знала, народні депутати, і були засідання комітетів перед цим, вони все ж таки це не проголосували за продовження повноважень слідчих прокуратури до початку діяльності ДБР.
І на сьогоднішній день величезна кількість злочинів, які саме вчиняються правоохоронцями, вищими посадовими особами, відсутній орган, який може їх розслідувати. Тобто собі створили можливість вчинення злочинів депутати, якщо так сказати. І підставили під сумнів можливість розслідування справ, в тому числі про вбивства на Майдані, тому що слідчі прокуратури можуть завершувати розслідування проваджень, розпочатих ними ж, але не іншими органами. Після того двічі вони ще виносили на голосування внесення цих змін, але не набирали голосів навіть до порядку денного. Інша частина – це зміни за так званою поправкою Лозового, які прийняті, вже й підписані президентом. Єдине, що вступ їх відстрочений до 15 березня. Крім того, що самі зміни приймалися в спосіб, в який злочинний спосіб, тобто вчинення злочину, тому що відбувалася фальсифікація при їх прийнятті. Крім того, на мою думку, нічого спільного із удосконаленням кримінального процесу ці зміни не мають. Тобто там можна наводити деталі і багато порушень закону Конституції при прийнятті змін, але основу можна таку риску зробити, що це намагання вирішити долю кримінальних справ своїх народних депутатів, своїх друзів чи тих, хто їх просить, не у змагальному кримінальному процесі, а з допомогою кнопки «За» у залі Верховної Ради. Тому що там величезна кількість нюансів, які дозволяють позакривати кримінальні провадження, досить стислі терміни, не сильно прикладаючи зусилля в плані, точніше зовсім не прикладаючи зусилля в плані збирання доказів, а виключно через процедурні моменти. А після, на вашу думку, після ухвалення законопроекту про антикорупційний суд якось зміниться ситуація чи ні? Вона, можливо, зміниться в якійсь частині, в певній сфері. Це, звичайно, важливо в частині вищої посади. Якщо дійсно по-справжньому буде створений професійний, незаангажований, неупереджений суд, воно буде змінювати, але виключно в частині вищої корупції. І це важливо, але це не вирішує загальну проблематику як правоохоронних органів, так і роботи судів, тому що вся статистика, тобто вчинення злочинів, і якщо взяти корупцію, то корупція складає невелику долю. Хоч вона й суттєво впливає на стан речей в нашій державі, але тобто створення антикорупційного суду не вирішує всю існуючу проблематику як судової системи, так і правоохоронної системи. Ну а які взагалі у вас сподівання тоді? От ви кажете, щоб антикорупційний суд був Що? Ви кажете, що антикорупційний суд має бути створений незаангажованим. От ваша думка, чи можливо це зараз зробити в таких реаліях, створити саме такий антикорупційний суд? Звичайно, можливо. Було б бажання тих, хто напише закон, і тих, хто буде формувати комісію, і та ж сама комісія, яка буде абсолютно в їх можливостях це зробити. Але знову ж таки питання, чи дійсно є справжнє бажання створити незалежний антикорупційний суд. Чи не будуть закладати народні депутати якісь цей закон, такі норми, які дозволятимуть обходити, хитрувати чи закладати якісь зміни. Тобто, так як відбувалося знову ж таки голосування, тому що, коли ви говорили в Верховному суду, то запитань більше, ніж відповідей. І дуже не хотілося, щоб така сама ситуація відбувалася з обранням суддів антикорупційного суду і прийняттям попереднього закону стосовно нього. Пане Сергію, ще маю таке питання. От чи буде якось Генеральна прокуратура України реагувати на такі от зміни до КПК? Можливо, буде ініціювання якогось свого законопроекту? Генеральна прокуратура, я хоч і не можу за всі відповідати, але мені відомо, що неодноразово і вносили зміни, і я брав участь в комісії, влітку була створена для того, щоб напрацювати комплексні зміни до КПК. Але вони в більшості не враховуються Верховною Радою, і це якраз дуже прикро, тому що якраз мають бути практики, слідчі, прокурори, адвокати, судді, науковці, мають в першу чергу напрацьовувати. У нас же зміни приймаються за якимось незрозумілим бажанням одного народного депутата, який не має навіть юридичної освіти, але він чомусь вважає, що
мають бути такі зміни, які він називає прогресивними, а фактично ведуть до вирішення його особистих проблем у кримінальному процесі. Пане Сергію, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за те, що вийшли на зв'язок. Сергій Горбатюк, начальник управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури України, був на телефонному зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, цікаво почути і ваш коментар стосовно цієї новини, що зміни до Кримінального кодексу, процесуального кодексу, які парламент вносив впродовж останніх 3 років, призведуть до колапсу у розслідуваннях і створять низку корупційних лазівок. Про що сказав Сергій Горбатюк. Ваша думка? Стосовно корупційних лазівок я нічого не можу сказати, тому що вони і не закривалися насправді. І корупційні годівнички, вони тільки процвітають. А щодо правоохоронного колапсу, точніше колапсу в роботі органів правопорядку, щодо розслідування різних категорій злочинів, то він вже на порядку денному, і багато народних депутатів про це знають, особливо в профільному комітеті. Але складається враження, що їм те і повністю погоджуюсь з паном Горбатюком на руку, що певні категорії злочинів не розслідуються, або якщо розслідуються, то виникає питання підслідності, кому ж хто ж дійсно то має право робити. Саме тому ми бачимо цей весь політичний цирк стосовно створення Державного бюро розслідувань, оте все мракобійство стосовно намагань знищити Національне антикорупційне бюро, ну і, звісно, абсолютно заангажовану роботу органів прокуратури у здійсненні функцій слідства. Дякую за відповідь. І до ще однієї я хотів перейти. Спочатку перше питання, знову ж таки, узагальнене. Які у вас сподівання на створення ДБР? Оскільки я вже веду цю тему 1,5 роки, написано там не менше 10 матеріалів, робив і інтерв'ю з топовими кандидатами, один з яких дійсно став першим заступником, Ольга Варченка з департаменту Генеральної прокуратури по розслідуванню особливо важливих справ в сфері економіки, якого ще окремо називають департамент економіки Грановського. То я вам скажу так, що в мене немає величезних сподівань, що без долучення широкомасштабного кола громадськості та тиску міжнародних експертів можна здобути бодай якісь результати, аполітично незаангажовані в розслідуванні справ з боку Державного бюро розслідувань. На жаль, ситуація зараз більш ніж критична, і громадськість фактично витискають, реальну громадськість витискають з процесу і дистанціюються не тільки руками політичних кіл, але й безпосередньо Романом Трубою, тому що попередні комунікації, домовленості про те, що там має бути, наприклад, відбір до Ради громадського контролю при ДБР має бути через онлайн-голосування, де дуже легко відстежити, хто як і яким чином проголосував, де дуже мало маніпуляцій, і все ж таки тут був або свідомий обман з боку Романа Труби, або, безумовно, він не ухвалює рішення. Що одне, що інше, безпосередньо б'є по його репутації керівника новоствореного супер такого правоохоронного органу, який має наразі згідно закону наразі може мати тільки 1500 співробітників. Нам здається, що будуть вносити зміни і буде набагато ширше, де 3-4 тисячі. А як Романа Трубу безпосередньо ви оцінюєте? Як професіонала чи як директора? Спочатку давайте як професіонала, а потім як директора. Як професіонала я не хотів би йому давати оцінку, тому що це не дуже етично з мого боку. А стосовно позиції його і поведінки на посаді директора Державного бюро розслідувань, мені здається, що йому треба зрозуміти, що свої обіцянки треба притримуватися, особливо якщо він дає обіцянки представникам громадянського суспільства, експертного середовища. Тому що в такому разі він втратить єдину противагу тим політичним силам, які намагаються на нього тиснути і які фактично правлять балом в ДБР. Наразі всі покладають великі надії, сподівання на створення ДБР, на його роботу. Але згадуємо, що такі самі надії покладали і на НАБУ, на САП, але поки що не бачимо, ми не маємо завершених корупційних справ. Чому Завершених ви маєте на увазі судових вироків стосовно тих злочинів, які розслідувалися Національним антикорупційним бюро? І САП, да. Давайте не забувати і розподіляти, що Державне бюро, Національне антикорупційне бюро – це орган досудового розслідування. Спеціалізована антикорупційна прокуратура – це підрозділ Генеральної прокуратури, який здійснює процесуальне керівництво. І після того, як справа передається до суду, вони фактично не можуть втручатися в доведені справи до кінця, тому що їхні повноваження чітко виписані в законі, і вони їх притримуються. І мені здається, що таких успішних результатів, незаангажованого розслідування
топ-посадової корупції не було в Україні за всі роки незалежності. Стосовно Державного бюро розслідувань, і якщо порівнювати з тим, як Так, чому створювалося на нього Національне такі антикорупційне сподівання? бюро, по-перше, на нього величезні сподівання, тому що там буде величезні функції. Передається слідчі функції від Генеральної прокуратури, яка позбавляється фактично одного з стовпів свого такого повновладдя. Ключова різниця між тим, що ми бачили і бачимо в ДБР і НАБУ, в одному. Метод формування конкурсної комісії, яка обирає керівництво. Під час обрання Національного антикорупційного бюро ми бачили незаангажовану, зважену, професійну конкурсну комісію. Під час обрання керівництва Державного бюро розслідувань ми бачили 9 осіб, 4 з яких представляли Народний фронт, 5 з яких представляли блок Петра Порошенка, які 1,5 року не могли обрати 3 людини на посади в Державне бюро розслідувань. Оце ключова проблема, оце ключова ідея під час створення будь-яких інституцій в Україні. Якщо буде залежна, бодай на трохи, конкурсна комісія, немає жодного сенсу створювати нові інституції. А от виправити можна ситуацію з цими комісіями? Насправді, Хто має зараз тиск, вплив на те, що... на методу формування конкурсної комісії має безпосередньо тиск і можливість змінювати ситуацію парламент, ухвалювати відповідні зміни до профільного закону, який безпосередньо регламентує спосіб створення конкурсної комісії. Це перше. Друге, те, що з чим ми зараз зіштовхнулись, те, що зовнішня комісія, та, що наразі існує, вона насправді не зможе виконати ті функції, які на неї покладені, тому що фактично на них зараз падають повноваження в відборі всіх керівників центрального апарату і відокремлених підрозділів по Україні. А це занадто багато для них роботи. Тому наша пропозиція така, що має бути створена внутрішня конкурсна комісія, яка і буде обирати керівників підрозділів і відокремлених підрозділів безпосередньо в центральному апараті і відокремлених підрозділів по всій території України. І туди мають війти представники реальної громадськості, не афілійовані з БПП або Народним фронтом, або з ОП-блоком. Реально люди, які вели цю тему, реально люди, які розуміють, про що йде мова. Скоріше за все, з наявністю юридичної освіти, тому що у нас були певні дебати, чи мають ці представники громадськості юридичну освіту мати, чи не мають. Мені здається, що скоріше мають, ніж не мають. Але вони мають бути аполітичними, сторонніми спостерігачами, які несуть відповідальність своєю репутацією за той вибір, який буде зроблений. Але ж як це все проконтролювати? Насправді, у Роману Труби зараз є цілковита можливість долучити реальну громадськість до конкурсної комісії внутрішньої, що буде відбирати співробітників бюро. Побачимо, який він вибір зробить. От трошки повертаючись до теми НАБУ, про що ви сказали, що це досудове розслідування, але от потім справи зависають. У кому проблема? Проблема в тому, що згідно принципу територіальності, всі справи, що розслідувалися Національне антикорупційне бюро, потрапляли до Солом'янського районного суду міста Києва. Як наслідок, ми чудово розуміємо в контексті того, що нереформоване суддівство в Україні і судді надто залежні політично від керівників держави або від уповноважених осіб цих керівників держави. Саме тому деякі справи за рік-півтора так і не почалися в реальному форматі розглядатися цим судом. Зокрема, про завислі справи, найгучніші Насірова, Розенблата, Полякова. Усі спостерігали, була неабияка прикута увага. Але зараз... Та там і окрім них насправді дуже багато. Там багато директорів величезних підприємств, які контролювалися олігархами. І ці керівники, директори цих державних підприємств також не притягаються до відповідальності, тому що гальмуються в реальному часі розгляд цих справ. Добре, рецепт який зараз від цього всього? Створення антикорупційного суду, перезапуск НАЗК, перезапуск... Навіть зараз йде мова про перезапуск керівного складу Державного бюро розслідувань. А от створення, всі кажуть, про створення антикорупційного суду, так. Знову ж таки на нього всі покладають великі сподівання, але чи вистачить його одного? Можливо, треба взагалі узагальнена якась реформа? Чи створення антикорупційного суду – це як ланка одна маленька з великої реформи? Якщо ми подивимось на структуру політичної корупції, яка насправді найбільше вбиває українську державу, то нам потрібно боротися в першу чергу не з корупцією на рівні поліцейського в Шепетівці, Білій Церкві чи Умані, а з корупцією в стінах парламенту, в будівлі уряду і в адміністрації президента. Щоб ці люди відчували за собою невідворотність покарання, як такий базовий ключовий принцип юриспруденції, який нависає над ними, що вони зрозуміли, що вони порушили закон, і вчинили якесь корупційне правопорушення, вони мають за те понести відповідальність. І нам потрібно в першу чергу боротися з топ-посадовою корупцією. А вся інша корупція, вона вже
вона в свою чергу покривається цими топ-посадовцями, тому що ми чітко розуміємо, що якщо на найнижчому рівні хтось постійно порушує окремі правила, окремі норми Кримінального кодексу, то, скоріше за все, його хтось покриває в Києві. Не можна постійно порушити правила і залишатися без відповідальності. То все ж таки, може краще провести загальну судову реформу? Судова реформа в будь-якому випадку буде проведена, але не в такому форматі, як створення Верховного суду наразі ми бачили. Знову ж таки, от ви кажете про створення Верховного суду. Чи будуть там якісь зміни, чи все устаканилося? Наскільки я розумію, І наскільки пам'ятаю, там закрили будуть ще очі на дообрані. Там те, що закрили очі, те, що президент розповідає, це був осінь реформ, і західні партнери так іронічно посміхаються стосовно того, що в нас ще ніколи не було таких реформ. Та ні, це неправда, мені здається, це більше того там брехня, тому що більше антикорупційних ініціатив було ухвалено восени 2014 року. Більше 3 років тому. А наразі це не це не осінь реформ, це імітація реформ. Але от знаєте, знову ж таки, там осінь реформ, багато хто каже, що міжнародні партнери вже взагалі зрозуміли, що покладати надії не можна на нинішню владу. Інші кажуть навпаки. Ми спостерігали зустріч у Давосі там Порошенка з Лагард. Вона висловлювала надії, тобто сподівання, знову ж таки, все ж таки довіра є. Як можна зрозуміти зараз з усієї маси інформації, умовно кажучи, зради і перемоги, де ключова правда? Чи справді є ще надії у міжнародних партнерів на те, що в Україні все ж таки можна все це зробити і поставити на ноги, щоб все працювало? Чи все ж таки ні? Знову ж таки, цікаво ваша Мені зараз здається, що загальна. сподівання – це останнє, що має вмирати в будь-якому випадку. І Порошенко, я додам, про 80% завершення усіх реформ він також наголошував. Це маніпуляція з його сторони, насправді це дуже далеко від 80%, навіть, мабуть, не в половину цієї цифри. Якщо говорити про те, чи є сподівання, звісно, що є сподівання, тому що, окрім діючої влади, вони чітко розуміють, що ця влада може бути змінена. Наступний рік – це рік 2 великих виборів – президентських і парламентських. І чимало може змінитися. Якщо немає сподівання на діючий склад парламенту, то, можливо, інший склад парламенту буде більш якісний. І знову так запрацює ці шестерні реформ і почнуться якісь рухи в сторону проєвропейських принципів підходів функціонування органів публічної влади. Сторону президента по аналогії. Ніхто ж не гарантує президенту нашому, що він переможе на наступних виборах. Тим більше ми бачимо, що останні соцопитування показують, що Порошенко вже не є лідером перегонів, і він вже є в ролі наздоганяючого. Звісно, там невеличкий відрив, але той факт, що вже є відрив, а ми не забуваємо, що він переміг на попередніх виборах з підтримкою більше 50%, а наразі в нього там 11-10, тобто різні соцопитування вказують різну підтримку. Саме тому я б на місці президента все ж таки задумався над своїм місцем в історії і чи хоче він бути дійсним державним діячем, якщо б його згадували нащадки, чи його будуть згадувати як чергового президента, що втратив можливість реформувати державу повністю. І у нас лишається вже 2 хвилини. Останнє питання, знову ж таки, узагальнене. Хотів ще повернутися до теми НАЗК, реформування НАЗК. Коли створювали НАЗК, невже не знали, що саме так і розгорнуться подальші події? По суті, з усієї інформації, яку маємо, НАЗК зараз працює, викидаючи ось цю інформацію про топ-корупціонерів, про затища усіх гучних справ, то воно, по суті, працює проти них. Проти кого, вибачте? Проти влади. Вони саме цими гучними справами, які ми спостерігаємо, що не вносяться, не так декларують, не все вноситься в ці Чому? Вони ж їм декларації. допомагають фактично. Але чим? Якщо у громадськості навпаки випливає обурення стосовно цього, що ми спостерігаємо? НАЗК допомагає топ-посадовцям уникати відповідальності за брехну в деклараціях. Вони не помічають конфлікту інтересів. Вони реально саботують нормальне функціонування державного фінансування політичних партій. НАЗК – це як така своєрідна лялька, яка танцює під музику, що грає з боку адміністрації президента. І це ні для кого не новина, це, на жаль, така гірка правда. Але для того, щоб реформувати державу, рухатись вперед, треба чути не тільки позитивні речі в роботі тих чи інших органів. Тим більше, коли цих позитивних речей надто мало.
Дякуємо дуже за ваші коментарі, за ваші думки, що Дякую. долучилися до нашого ефіру. Олександр Лємінов, головний експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу проанонсувати, що гостем наступної години у нашій студії буде Віктор Таран, політолог. Так само будемо піднімати найактуальніші питання, які стосуються як України, так і світу. За 5 хвилин в ефірі АТР новини Заман з Ескендером Меметовим. Залишайтесь з нами.